На слід серійних крадіїв на Рівненщині натрапили правоохоронці. Двоє чоловіків жадали легкого заробітку, правда, незаконного. 38-річний мешканець села Білищів Здолбунівського району та 32-річний мешканець селища Квасилів Рівненського району проникали до підсобних приміщень, гаражних приміщень, житлових будинків, новобудов та магазинів, звідки викрадали все, що підлягало збуту, а саме електроінструменти. Це і шуруповерти, і бензопили, і перфоратори та інше. Награбоване зловмисники продавали на ринку у Здолбунові. Нині ж відповідатимуть за вчинення 19 крадіжок із проникненням у помешкання. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за цим фактом. До слова, один з поплічників вже затриманий, правда, за інший злочин. Він в ізоляторі тимчасового тримання, бо підрізав односельчанина. Не кращий послужний список і в його поплічника. У ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що квасилівчанин вже перебував на лаві підсудних за скоєння крадіжки та грабежу. Мешканець Долбунова, коли виїжджав у Росію на заробітки, там скоїв теж крадіжки, грабежі та незаконне заволодіння транспортним засобом. Там же перебував за ґратами. Питання про обрання міри запобіжного заходу іншому крадію поки вирішуються. Правоохоронці перевіряють, чи чоловіки не причетні до скоєння інших крадіжок в районі. За вже вчинені вони можуть потрапити за грати щонайменше на 6 років.